Вітаю глядачів Суспільного. У Херсоні презентували програму розвитку велоінфраструктури Херсона на 2020 рік. Що може змінити цей документ та чи готове наше місто стати велосипедним? Говоритимемо сьогодні із гостями теми дня. До нас завітали Ірина Ярко, медіакоординаторка громадської організації «Спільно Хаб». Доброго вечора вам. Доброго вечора. І також Ярослав Концевий, голова громадської організації «Вело Херсон». Вітаю вас. Добрий вечір. Ярослава, до вас перше запитання. Ви ж точно знаєте, що у нас достатньо часто проходять у Херсоні і веломарафони, рухи, активності святкові для дітей і для дорослих. Але ж як у будні, яка можливість для херсонців є, щоб дістатись на роботу, наприклад, чи у інших справах? Ну, по-перше, я хочу зазначити, що ми, як громадська організація «Велохерсон», ми в першу чергу кажемо про велотранспорт. Тобто веломарафони і такі інші активності спортивні – це трошки не пряма наша діяльність. Ми кажемо про велотранспорт, тобто про тих людей, які використовують велосипед як особистий транспорт для поїздок на роботу або у справах. Так. Власне, ми і займаємося безпекою велосипедистів. У нас є така не дуже гарна статистика, коли у нас є 5 смертей велосипедистів в рік. Це дуже багато для Херсону, для такого міста. Тому наша мета – звести це до нуля і, звичайно, зменшити кількість травм, в тому числі серйозних, на дорогах. На жаль, в Херсоні, як ви знаєте, у нас відсутні зараз велодоріжки, взагалі їх немає. І ця програма розвитку, вона покликана дати старт і почати вже нарешті будувати велоінфраструктуру. Тому що там одним з питань є коригування проєктно-кошторисної документації для впровадження першої черги велодоріжок на мікрорайоні Таврійському. Це найбільший мікрорайон, там проживає дуже велика кількість херсонців, і їм потрібно надати можливість виїхати з мікрорайону до центру безпечно. І, власне, там проєктувалася ще в радянські часи велодоріжка, залишки її ще зараз є, і тому ми обрали це як першу чергу велодоріжок, саме Таврійський, тому що там вже щось десь існує. Вже почало, да, розвиватись, ну, поки... Ну, це в радянські часи, коли проєктувався мікрорайон, так? І воно там такі є залишки, але вони юридично не були ніколи велодоріжками, тому зараз багато де воно знищено або якимись рекламними спорудами, або якимись парковками, або цвітничками. Ну, це все, я думаю, що якось ми будемо з часом вирішувати. Ірина, що передбачає сама програма і чи багато доведеться у нас змінювати у Херсоні насправді? Власне, змінювати є що і як буде рости, тому що Херсон, да, місто, яке потребує багато теж вкладень, ну, по суті, як і багато різних міст України, в першу чергу також буде створитися безпечні умови для велосипедистів, велосипедисток, велодоріжка, яка є безпечною для того, щоб мати можливість просуватися по місту, встановлення велопарковок, парковочних місць для того, щоб велосипедисти мали можливість залишати велосипеди, да, якось безпечно, подібні велопарковки, які є досить зручними у користуванні, і вони дозволяють, якби, припаркувати велосипед так, щоб мати можливість його убезпечити. Для цього всього. І, власне, програма розроблялася у партнерстві з департаментом транспорту Херсонської міської ради і, звичайно ж, в партнерстві з Велохерсоном, розробником була громадська організація «Спільно Хаб». Займалися юристи розробкою цієї програми для того, щоб усе відповідало відповідним нормам, і програма була прийнята на сесії Херсонської міської ради. Ми плануємо в 2020 році спільно з громадською організацією «Спільно Хаб» розробити концепцію розвитку велоінфраструктури взагалі по всьому місті, розробити певні маршрути, якому далі кроці рухатись, і також нести корективи велодоріжок по мікрорайону Таврійському, яку ми вже розробили проєкт, він коректировку пропонує 420 тисяч, ми на нього плануємо додатково з міського бюджету. Для того, щоб по новим нормам, будівельних нормам, які в цьому році були затверджені
жовтні місяці внести ці зміни. І також додатково розробити ще 2 кілометри велодоріжок в нашому місті. У 2020 році підготовчі документальні організаційні процеси, а потім ми вже напишемо, думаю, програму вже на декілька років, де ми будемо вже точно знати поетапно впровадження велоінфраструктури в нашому місті. Якщо ми закінчимо в першій половині 2020 року зміни до схеми, ми також спробуємо поучаствувати в або якомусь гранті, або державному фонді розвитку в конкурсі. Якщо ми його переможемо, то там буде фінансування там 30% з міського бюджету і 70% з державного бюджету. Ви вже почали перераховувати, що належить власне до інфраструктури. Давайте ще раз. Це велодоріжки, так? Велопарковки ще що входить? Розмітки, можливо? Так, велодоріжки, парковки, велосипедні знаки. Знаки. Так, які будуть показувати, що це є велосипедною доріжкою, щоб люди розуміли і виховувати взагалі у людей культуру того, що велосипедисти і велосипедистки теж є видимими на дорозі і є повноцінними учасниками, учасницями дорожнього руху, і виховувати культуру як у пішоходів, да, які не будуть, якщо ми будемо говорити, наприклад, про велосипедну доріжку, як саму як доріжку, а щоб вони не ходили по цій смузі. Якщо це мова йде про велосмугу, так то щоб і громадський транспорт, і автомобілісти теж мали у собі ось це культурну поведінку і мали можливість ділити простір. Тому що коли ми навіть говоримо про велодоріжки, да, то ми в першу чергу про інфраструктуру, да, ми говоримо взагалі не лише про велодоріжки, да, ми говоримо про безпечне, комфортне і мобільне місто для всіх учасників дорожнього руху. А учасниками дорожнього руху це як від пішохода, велосипедиста, громадського транспорту і потім вже закінчується автомобілістами, тобто йде по наростаючій, так, і мати можливість робити безпечні велодоріжки – це якраз про те, що місто рухається вперед, це про те, що місто, да, готове бути мобільним, да, місто готове надавати можливість, більше можливостей для розвитку, для просторів, тому що є практика, яка показує, що там, де є велодоріжка, да, там міста більш активніше розвиваються, найбільш відкритішими, заходить новий бізнес і міста стають більш такими просторнішими навіть у плані бажання того, що люди, які не їздили на велосипеді, вони матимуть можливість теж обирати велосипед як транспорт. Тобто велодоріжка – це не для тих людей, да, які, ну, в першу чергу, да, не для тих людей, які вже їздять на велосипеді, тому що вони так будуть їздити, є велодоріжка чи немає. Тобто вони вже відчувають, да, що, ну, в принципі, вони можуть виїхати на дорогу. Але доріжка для тих, хто хоче, да, але ще з якихось певних причин боїться, тому що розуміє, що може потрапити під колеса транспортом і не відчуваю цієї безпеки. Тому якраз це якраз для тих, да, хто хоче, але ще з якихось причин побоюється. Ярославе, розрахована програма на весь Херсон чи лише на Таврійський мікрорайон? Програма розрахована на весь Херсон. Вона називається програмою розвитку велоінфраструктури Херсону. Тому одним з пунктів там є розробка стратегії розвитку велоінфраструктури загалом. Тобто буде розроблена стратегія і такий план, де в місті взагалі повинні бути велодоріжки. Це буде за такою адаптованою німецькою технологією розвитку велоінфраструктури. І після цього ми будемо розуміти, де ще, крім того, що в нас вже заплановано, треба, і які є напрямки пріоритетними. І, власне, ще одним пунктом тої програми буде розробка проектно-кошторисної документації на ще 2 кілометри велодоріжки в якомусь з пріоритетних напрямків за цією от стратегією, яка буде. Ми це намагалися зробити в 2018 році, але в нас була проблема щодо в проєкті, щодо освітлення велодоріжки, яка проходила через парки Дубки. Там була обов'язкова вимога експертизи, і тому ми трошки перенесли, ну, ці заходи, ну, на інший рік. І ми це також враховуємо, я думаю,
внесемо вже всі зміни, які потребують згідно всіх законодавчих актів, я думаю, у нас вже буде реалізація вже на практиці в 2021 році. Треба зазначити, що взагалі розвиток велоінфраструктури – це є частиною сталого розвитку міста як такого. І зараз у нас в Херсоні буде, я сподіваюся, що депутати підтримують на тій самій грудневій сесії, буде виноситись питання про комунальну установу Агенцію розвитку міста. І однією з першочергових задач цієї агенції буде розробка плану сталої мобільності міста, а план розвитку велоінфраструктури – це одна з частин такого сталого розвитку всього міста. Тому ми не кажемо про те, що це буде щось виокремлене або таке якесь окремо від розвитку всього міста. Це буде загалом сталий розвиток міста, і це той такий корисний розвиток з оглядом на майбутні покоління, без забруднення навколишнього середовища, без асфальтування великої кількості площини під паркування, під автомобільні дороги. Ірина, як розроблявся документ? Довго чи швидко? І на чий досвід спиралися? Основний документ розроблявся під час, і ще проводив перед тим, як приступити до розробки документу, проводилися воркшопи, де були залучені як і велосипедисти, так і громадськість, яка користується велосипедом. Також були залучені архітектори, представники муніципалітетів Херсонської міської ради, юрист був, який потім займався розробкою цієї програми, тобто навіть представники бізнесу, тобто намагалися звести різні сторони для того, щоб кожен зі своєї точки зору міг внести якісь свої певні корективи, свої певні зауваження для того, щоб це відбувалося в синергії і в співпраці, щоб не було того, що а це вам потрібно, а нам це не потрібно, так? Щоб кожен відчував свою важливість і свою дотичність до цього. Справилися на досить різноманітних міст, як і закордонні, якраз Ярослав говорив, що досить Німеччини був також використаний цьому, також є нас і в Україні міста, які розвиваються, яких же є якісна інфраструктура. Це Івано-Франківськ, це Львів, Вінниця. Тобто там вже інфраструктура вже на більш такому прогресивному рівні. І це якраз показник того, що навіть коли ми заходимо в якісь інші міста, у нас вже є на що спиратися і говорити, що дивіться, в Україні відбувається цей розвиток. Бо коли говоримо, що там лише про закордон, наші кажуть, хай, ну, тобто за кордоном хай роблять, а Україна, ну, якби ще відстає. Направду, є позитивна динаміка, позитивні приклади, і дуже добре, що в принципі ці всі представники, які залучені, вони відкриті, і кожен по-своєму готовий вносити якісь певні корективи, і в цьому є важливість відчуття того, що вони є частинкою ось цієї програми, і програма, звичайно, що належатиме представникам департаменту, містобудування. Плюс ми ще проводили такий тематичний захід, де показували перегляд фільму «Вело проти авто», це документальне кіно, якраз про розвиток велосипедного руху в закордонних містах, тобто Амстердам, Нідерланди, Данія. І абсолютно інші міста якраз про те, що там теж не все так просто зароджувалося, до цього теж прийшло за рахунок активізму, тобто люди лобіювали і вже якби дійшло до того, що в якийсь момент влада їх почула. Тут якраз теж про те, вміння слухати, чути одне одного, десь підтримувати, десь трошечки натиснути для того, щоб це відбулося. І там якраз на цей захід проходили абсолютно різні люди, які як користуються велосипедами, так і не користуються велосипедами. Тому що відбувалися також і різноманітні спічі про те, чому важливо в місті мати велосипедистів. Якраз ми запрошували наших партнерів Асоціації велосипедистів Києва «Юсайкл». Вони розповідали про свій досвід, про впровадження велоінфраструктури як на якихось великих містах, так і більш менших. Як показує динаміка, в більш менших містах це проштовхувати набагато легше, тому що люди більш такі відкритіші і легше когось залучити, бо чим більше людей, тим більше, як то кажуть, різних обговорень і більше різноманітних думок. Тому ми ще будемо також проводити
після презентації публічну презентацію програми розвиткової інфраструктури, де може прийти громадськість, задати свої запитання. Тобто, якщо не розуміють деякі аспекти програми, мати можливість уточнити, нести якісь свої певні бажання, зауваження, для того, щоб люди були включеними в цей процес, щоб вони розуміли, що це робиться з ними, це робиться для них. Так. Ну, от ви зараз працюєте у 4 містах – Мелітополь, Запоріжжя, Бердянськ, Херсон. От наше місто Херсон, як на тлі цього переліку виглядає? Ми потенційно велосипедні чи ж ні? Ну, тут кожне місто воно по-своєму. В кожного міста є своя атмосфера, є свої люди, є свої відношення. В Мелітополі вже відбулася програма, вже прийнята. Бердянськ, Запоріжжя на часі. Херсон, якби теж де намагаємося вносити. Є, як показує динаміка, є у міст, да, чим міста ці, там, якщо говорити про Мелітополь, Бердянськ і Херсон, у них є схожі в тому, що у них є люди, да, які хочуть це розвивати, які хочуть вносити зміни, які хочуть співпрацювати, виходити на новий рівень співпраці з тими ж самими представниками місцевої влади, з тим же самим бізнесом. Є велопарковки, да, деякі говорять, да, про те, що там теж, ну, якби люди мають можливість залишати свої велосипеди. Але десь ці велопарковки, да, якби не відповідають стандартам, да, подібні, і велосипеди, ну, якби досить легко можна використати. Але, ну, якби це красиво, да, але не завжди те, що красиво, воно безпечно. Можна робити безпечно і при цьому робити красиво, тобто бути такими взаємопоєднуючими. І ще плюс ми також взяли, да, представників усіх цих міст на велофорум, який відбувався цьогоріч у Вінниці. Він міжнародний, це вже 11-й рік проходив, і там якраз була можливість усіх цих представників подивитися, як розвивається інфраструктура і за кордоном, і тут по Україні, подивитися на різноманітні практики і послухати про велономіку міст, да, якраз про от той екологічний аспект, який може привнести з собою розвиток велоінфраструктури, і це теж додаткові інвестиції для міста і в плані економічного розвитку, і в плані туристичної привабливості, і в плані там, залучення додаткових інвесторів. І потім вже, коли є інфраструктура, можна розвивати рекреаційні маршрути, да, більш такі туристичні маршрути, де охоплювати, показувати красоти, родзинки кожного міста, вони є в кожному. І таким чином залучати ще додатково туристів, які теж можуть розповідати про наші українські міста, і нам є чим пишатися, направду. Тому дуже хочеться сподіватися, що розвиток інфраструктури, динаміка, да, це вся, вона буде з кожним роком рости, але, звичайно, що хотілося, щоб це відбувалося швидше, ми розуміємо, що якби семимильними кроками, ну, десь треба пришвидшитися, десь треба якби досить щільно присвятити часу саме оцій комунікації, тому що багато що залежить від комунікації, так, і коли вона налагоджена, тоді набагато простіше спілкуватися і домовлятися про щось, про якісь майбутні подальші спільні проекти і спільні плани. Багато чого залежить від комунікації, але ж і від фінансування, так, Ярославе? Чи проговорювали ви вже із представниками влади, із нашим управлінням транспорту, інфраструктури та зв'язку про кошторис? Попередні вже ви так презентували раніше, кілька років тому ви розповідали, скільки це може коштувати. Що зараз? Власне, я хочу повернутися трошки на крок назад. У мене є власна думка щодо потенціалу велосипедного Херсону. Херсон – це дуже таке компактне місто. У нас від центру до виїзду з міста у всі напрямки – це 10 кілометрів. І сам Херсон переважно рівного рельєфу. Це дуже класні умови для того, щоб зробити Херсон дійсно велосипедним містом. А щодо кошторису, дійсно, ми вже презентували раніше програму на 5 років, програму розвитку інфраструктури. Там загальний бюджет був 45 мільйонів гривень, це дуже всіх лякало. В цьому році ми пропонуємо програму розвитку тільки на один рік, на 20-й. Загальний бюджет цієї програми 830 тисяч гривень, із них 210 тисяч – це безповоротна грантова допомога від донора, тому це третина майже цієї
програми, четверта частина, яка буде сплачена зовні, і місту залишиться віднайти тільки фінансування на 620. Я думаю, що це гарний показник, і ми не маємо просто морального права впустити цю можливість, тому що умова надання цих грантових коштів тільки прийняття власне цієї програми. Тому я дуже сподіваюся, що депутати приймуть цю програму і вже не 45 мільйонів, а все ж таки тільки 620 тисяч. І це гарний початок. Ви говорите про початок, про впровадження у 2020 році, але ж треба інфраструктуру далі підтримувати. От оскільки місту обійдеться оцей момент, підтримувати інфраструктуру? Насправді досвід міст, які розвивають правильну взагалі вуличну і дорожню інфраструктуру, він каже про те, що розвивати що погано, що гарну інфраструктуру коштує одних і тих самих грошей. Тобто, якщо ми замовляємо проєкт реконструкції, наприклад, всієї вулиці від одного будинку до будинку на іншій стороні, то чи там буде одна проїзна частина, чи це буде проїзна частина, зелена зона, велодоріжка, проєктно-кошторисні роботи, вони будуть коштувати плюс-мінус ту саму суму. Тому і підтримка інфраструктури, вона не буде здорожчання підтримки. До того ж, ми зараз кажемо про те, що в нових державних будівельних нормах у нас зменшується ширина однієї смуги для руху. Тобто загальна площа проїзної частини, вона буде зменшуватись, я сподіваюся, а велодоріжка, вона не зношується так сильно, як проїзна частина, по якій їздять автобуси та автомобілі. Тобто їй не потрібен такий частий ремонт. Тому зменшення площі дороги і поява велодоріжок навіть потенційно може зменшити витрати на утримання вуличної інфраструктури. Продовжимо говорити про економічний такий заощадливий ефект. Його відчують пасажири, колишні, нинішні велосипедисти, велосипедистки, чи ж більше це відчує міський бюджет? По-перше, треба розуміти, що ми кажемо про велику користь від розвитку велоінфраструктури, але це в багатьох аспектах це такий немонетарний. Тобто це не те, що хтось там зрозумів, що йому стало там краще жити, чи він там витрачає менше коштів. Це зменшення серцево-судинних захворювань. А в перерахунку на кошти це дуже очевидно, велика сума, але її ніхто не відчує, що там стало там дешевше жити, так? Це зменшення викидів. Це так само можна виразити в грошах, але там от я чи ви, ми не відчуємо того, що нам там здешевшало наше життя, але воно покращилось за ту саму суму. Це як коли у вас є провайдер інтернету, який вам пропонує 5 мегабіт, а потім за ту саму суму 10 мегабіт. Це, от, власне, я більше сподіваюся на такий розвиток, але і якщо стане у нас все ж таки розвиватися велоінфраструктура так, як ми хочемо, швидко і в багатьох районах міста, то, звичайно, багато людей будуть пересаджуватися на велосипеди, ті, які їздять громадським транспортом, і ті, які їздять власними автівками. Це спровокує зменшення заторів на дорогах і зменшення пасажирів в громадському транспорті. Тобто ті люди, які не пересядуть на велосипеди, вони так само від цього виграють через те, що і навколишнє середовище покращиться, і через те, що менше людей буде навантаження на громадський транспорт, і менше людей будуть їздити власним транспортом. Ну, це така довгострокова перспектива. Ну, напевне, поліпшиться ця ситуація з транспортом, якого у нас в Херсоні не вистачає. Люди стоять на зупинках, ми про це вже неодноразово у студії «Тема дня» говорили, так? Це є також чинник і такий додатковий плюс до використання велосипеда. Ті люди, які стоять на зупинках зараз у нас і чекають транспорт, і бачать людей на велосипедах, які проїжджають повз них, можливо, хтось замислиться про те, щоб, можливо, і я міг їхати на роботу на велосипеді, а коли з'являться велодоріжки, то таких людей, я певен, буде багато.
Ірино, програма розвитку велоінфраструктури 2020, вона передбачає певну самоокупність? Певну самоокупність, дивіться, програма розвитку інфраструктури, вона розрахована на те, щоб взагалі почати говорити про розвиток інфраструктури, так, і про те, що необхідно побудувати там енну кількість кілометрів там від однієї вулиці до іншої вулиці. Звичайно, якщо це ідея, якраз говорив про те, що говорив Ярослав, про покращення здоров'я і так далі. Якщо навіть ці компанії, які мають у себе на роботі працівників, працівниці, які їздять на роботу на велосипеді, почнуть створювати безпечні нормальні умови для своїх працівників і працівниць і для своїх клієнтів, щоб вони теж мали можливість лишати у себе цей велосипед. Як показує динаміка, люди, які користуються велосипедом, вони менше хворіють, вони більш активніші, вони більш мобільніші, да, тому що вони мають можливість злізти з велосипеда, пересуваючись по вулиці, зайти там в кав'ярню, випити там кави чи ще щось. Да. Це якраз про те, що якраз там, де є велодоріжки, в тих районах міста бізнес активніше, ну, якби, може розвиватися. Це якби практика, да, і вона є. Да. Відповідно, податки, да, відповідно, бюджет. Да, так. Відповідно, податки і так далі, те, що є теж вкладенням в місцевий бюджет. Да. І плюс, про що ще ми можемо говорити? Ну, напевне, про утримання автопарку, тролейбусного парку у місті, так? Його ж треба буде менше, і обслуговування, і так звичайно, далі. Це звичайно, витрати. Це теж піде також менше коштів. І плюс, навіть якщо подивитися зараз динаміку пересування людей на особистому транспорті, якщо ми подивимося, скільки осіб сидить в одній машині, так, це переважно одна-дві людини. Тобто одна машина, в якій йде одна людина, це заняття великої кількості площі. А якщо буде, умовно кажучи, ця площина зменшуватися, то якраз про те, що говорив Ярослав, буде зменшення і заторів на дорозі, і люди будуть швидше, мобільніше пересуватися. І, по суті, ми будемо бачити, да, міста, які розвиваються, і міста, які рухаються вперед. Я хочу все ж таки ще наголосити на тому, що самоокупність, вона буде, але її важко порахувати буде, от просто взяти там і скласти всі там суми. Тому що, наприклад, якщо ми готуємо спеціаліста, який вчиться в школі, потім вчиться в виші, здобуває якусь професію, а потім гине в ДТП на велосипеді, держава втрачає, або міський бюджет, ці всі кошти на готування спеціаліста, або там на тренування поліцейського, або ну будь-що. Тобто ми це ж ці люди, ну якщо вже так от казати зв'язку, про гроші. Так? Так? Тобто варто не рахувати, а вбачати більш так, дальшу треба, перспективу. Треба дивитися розуміти, далі, що ми підготували спеціаліста, а потім він загинув. Ну і ми витратили ці гроші, і в нас більше немає цього спеціаліста, а це крім грошей ще час. Тобто треба ще підготувати ще одного такого спеціаліста. Ну, це такий навіть приклад, таких меркантильних, да, моментах так, прораховується. Якщо, так? Якщо ми розраховуємо, от скільки коштує, може коштувати життя. Да? От у нас зараз 5 смертей є в рік велосипедистів, а з появою велоінфраструктури їх повинно зменшитися. І от як оцінити, скільки коштує одне життя? Я вам дякую за участь в ефірі нашої теми дня. Дякую. Глядачам нагадаю, що сьогодні ми із гостями говорили про велоінфраструктуру міста Херсона. До нас прийшли Ірина Ярко, медіакоординаторка громадської організації «Спільно Хаб» та Ярослав Концевий, голова громадської організації «Вело Херсон». І нагадаю, сьогодні презентували програму розвитку велоінфраструктури Херсона 2020. Зустрінемось у наступних випусках і будемо вже говорити, як вона впроваджується у наступних етапах. До побачення.